Талановита й амбітна художниця Дарія Мандзюк вирішила поділитися теплом свого серця, сповненого любов'ю. Виставка її робіт відкрита сьогодні в генетичному центрі. Чому не здесь? Тому що хотілося принести людям немного красоти. Як ви заметили, мої роботи дуже яркі, наповнені хорошими емоціями. І, як відомо, багато жінок, які не можуть родити, забеременіти. І хочеться поділитися з ними своєю любов'ю. Знавці мистецтва відзначають емоційність і яскравість робіт Дарії, завдяки чому полотна викликають найсвітліші емоції. Выставка разножанровая, и это объясняется прежде всего молодостью художника. Потому что без пяти минут дипломированный специалист, конечно, она хватается за все, как истинная женщина. Женщина от природы видит очень ярко цвета, она вытягивает цвета с палитры. Мужчины более монохромны в своем видении. И это видно, эта яркость. Кстати, колорит очень близок направлению вообще украинского искусства. У генетичному центрі зазначають, мистецтво, без сумніву, позитивно впливатиме на усіх відвідувачів. Тим більше, що емоційний стан вагітних жінок передається ще й на народженим малюкам. В це складне час хочеться якось підняти настроєння і скрасити перебування всіх посетителів в нашому центрі. В зв'язку з цим ми вирішили організувати експозицію художниці Дарії Мандзюк. Її роботи ізлучають тепло, насыщенный яркими, теплыми красками, светом, добром и любовью. И мы надеемся, что в морозные февральские дни это хоть немного согреет все любящие сердца. Дарія Мандзюк є випускницею факультету мистецтв Криворізького педінституту КНУ. На виставці представлено більше 20 її робіт у різних техніках.